вітаємо олімпійського чемпіона Володимира Кличка на Львівщині разом з Віталієм. Раді, що ви з нами. Кілька слів для спортсменів, які, можливо, закінчують кар'єру і хочуть знайти себе в спорті, як приклад. Ви для нас приклад. Розкажіть, як себе вести після закінчення спортивної кар'єри. Когда уже спортивная карьера закончилась, то мысли о второй карьере наверняка несколько поздновато. В течение первой карьеры, в этом случае спорта, нужно уже думать о том, что ты и чем будешь заниматься дальше. Очень важно определиться с целью, но определиться с целью важно понять, кто я такой, чего я хочу. После того, как ты поймешь, кто ты такой, ты поймешь, что тебе больше нравится. Что до души. И важно относиться к цели с любовью. Ведь по пути к цели будет очень сложно. И как раз когда любовь в своей экстремальной форме поможет эту цель достичь. Вот Виталий Володимирович яскравым прикладом того, как достигаются надзвичайно высокие результаты после приголомшливої карьеры спортивной, в политике, в громадському житті. Просто... Що для цього потрібно? Що треба робити, щоб стати таким відомим, як ви? Відомим? Працювати зранку до ночі. Не таємниця, що я скажу банальні речі, вже казав, я чи Володимир знає краще, ніж хто, потрібно завжди боротись. Без боротьби перемоги не буває. Не в спорті, не в житті. Не в будь-якій сфері діяльності потрібно завжди боротись за свої цінності, за принципи, за місто, за країну. І от Оксана Юринець бореться завжди разом зі мною. І разом з олімпійською родиною Львівщини. Да. Вона член Олімпійської ради, до речі. Але у нас тоді такий забіг швидкий, що ми розкажіть, ще просто два слова, чи дивилися за європейськими іграми, чи слідкували за нашими спортсменами? Я хотів би сказати, що я сидів і дивився телевізор, не було, тільки вже отривки вже бачив в новинах, бачив вже нагородження і там фрагменти зі змагань. А часу, на жаль, зараз не так багато, щоб дивитись всі ігри і слідкувати за цим. Загалом пишаєтеся збірною? Я пишаюсь збірною, я пишаюсь нашими спортсменами, які дійсно є кращими амбасадорами в світі. Вони є представниками нашої країни, які змушують і підніматись зали, і співати гімн України, і піднімати переможний прапор нашої держави. Дякую. Дякуємо вам за те, що ви піднімаєте переможний прапор і заставляєте лунати гімн України на найвищих аренах світу. Дякую.